8 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий ранок. Один військовий загинув напередодні на Донбасі. 9 ворожих атак зафіксовано на передовій за добу. Бойовики дещо зменшили інтенсивність обстрілів, але й надалі застосовують великокаліберну зброю, заборонену Мінськими угодами. З мінометів окупанти атакували укріплення армійців на околицях Авдіївки, а з гранатометів та стрілецької зброї біля Водяного та Павлополя. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, одного окупанта знищено, 4 поранено. Банду квартирних злодіїв затримали у столиці. 3 чоловіків упіймали на гарячому, коли ті виносили з будинку чужі речі. Крадії орудували магнітними ключами та набором відмичок, повідомили у Нацполіції. Там порушили кримінальне провадження за статтею «Грабіж». Затриманим світить до 8 років за ґратами. Вже збиралися виходити з квартири, як в цей момент власниця повернулася з роботи та намагалася зайти до себе в помешкання. Хлопці, побачивши власницю, відштовхнули її, забравши речі, почали тікати. Виявилось, що в їхніх сумках знаходилися речі, які вони поцупили із квартири жінки. Наркоділків, які торгували психотропами, викрили у Дніпрі. Пігулки вони збували у кількох підконтрольних їм аптеках. За попередньою інформацією, тільки з однієї точки одержували понад 1 мільйон гривень щомісяця. Під час трусу правоохоронці вилучили понад 2 тисячі таблеток, їх направили на експертизу. Наразі тривають слідчі дії. Гектар соснового лісу знищили у Деснянському районі столиці. 400 дерев отруїли хімікатами. Лісники та екологи переконані, це зробили ті, хто накинув оком на земельну ділянку, аби пустити її під чергову забудову. Як діяли злочинці та які версії висуває поліція, дізнавалась Магда Кривов'яз. Кожному дереві, можу до кожного підійти, ну їх тут близько 400 приблизно. Ми бачимо отакі от отвори. Дірки. Ось. Десь 3-4-5 на кожному дереві. Перші ознаки ураження з'явилися тут влітку, а за кілька місяців уся ділянка лісового масиву остаточно всохла. Десь у липні він став такого яскраво рудого, неприродного кольору. Він аж червоний був такий. Всі бачили, хто їздив по Броварському. І ось зараз, вересень місяць, просто ліс впав і вмер одночасно. Сподівалися, що, можливо, це такі окраски, як наслідок там запилення, і після дощів воно пройде. Ну, воно не проходило. В вересні вже ми побачили, що цей процес є незворотній. Дерева знищили умисно, переконані екологи та лісничі. Наймовірніше, щоб прибирати до рук землю біля проспекту. Кожне дерево засверлене від одних механічних отворів, які дерево не всохне. А тут такі від 2-3 отворів, які засохло, які дерево, яке росло яке протягом 60-65 років. І туди, ймовірно, закачували рідину арборициди. Тобто це речовина, хімікат, який вбиває дерево, конкретну породу дерева. Далі це все замазувалося пластиліном чи якоюсь замазкою, щоб рідина не випаровувалася, там залишилося. У дерева, якщо це так, то дерево не має шансу. Така ситуація в цьому районі вперше, кажуть лісничі. Щойно вони закінчили обстеження і зрозуміли, що це неприродне явище. А справа рук людей одразу звернулися до поліції. Однак правоохоронці стверджують, для відкриття кримінального провадження не вистачає документів. У зв'язку з тим, що до цього часу нам не було надано жодної довідки стосовно суми матеріального збитку, а дана інформація до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносилася, тому жодного відкритого кримінального провадження в нас на даний момент не розслідується. Лісничі ж стверджують, уже звернулися до екологічної інспекції, щоб там надали відповідну довідку. І додають, навесні всі ці сосни доведеться спиляти, однак планують влаштувати велику толоку і відновити цей лісовий масив. Магда Кривов'яз, Іван Єрмаков, новини, телеканал Інтер. У Градищі на Черкащині місцеві жителі виявили звалище тари з-під хімікатів. Каністри лежать просто неба на площі понад 400 квадратних метрів, і прибирати їх поки що ніхто не збирається. Докладніше у нашому сюжеті.
Тутешні аромати важко передати. Вже за 100 метрів від цього стихійного звалища на язиці відчувається солодкуватий присмак. Ці трьохметрові гори каністр складовані просто неба майже у середмісті Городища. І це попри те, що на деяких ємностях чітко вказано третій або четвертий клас токсичності. Така картина тут вже другий місяць. Залишки хімічної рідини стікають прямо на землю, а до найближчих помешкань не більше 200 метрів. Місцеві жителі розповідають, ємності сюди почали звозити ще наприкінці літа. Коли вітер, немає чим дихати, сушить повітря в роті, тошнить і так далі, і так далі. На ту сторону духотів доноситься запах хімічних речовин. Майже в центрі майданчика ангар. Тут переробляють пластмасу. Сморід і випаровування робітникам працювати, схоже, не заважають. Щойно помітивши камеру, викликають власника складу. Депутат Городищенської райради Володимир Зінченко не приховує, що дозволив зберігати ємності орендарям. Вони взяли в оренду в мене приміщення і попросили тимчасово скласти каністри на даній території. З каністрами, да, кажу, переборщили їх дуже багато. Володимир Зінченко запевняє, фірма, яка орендує ангар, не збирається переробляти тут каністри з-під хімікатів. Мовляв, з директором є усна домовленість. Щоправда, його ім'я та, власне, назву підприємства чомусь не пам'ятає. А як організація називається? Довга назва, щось, торресурс якийсь, не пам'ятаю. У мерії кажуть, жодних дозволів на розміщення небезпечного сміття та його переробку нікому не давали. Крім того, власник приміщення взагалі не мав права розпоряджатися земельною ділянкою. Це комунальна власність земельна ділянка. Він в процесі оформлює документи. Так. Ну, він взагалі, як на мою думку, це не мав права туди завозити. Місцеві чиновники вже написали заяви в поліцію та екологічну інспекцію. Там почали перевірку і кажуть, за останній рік це вже третій випадок стихійних звалищ небезпечних відходів у Черкаській області. Ну, я вважаю, що така злочинна схема. Коли суб'єкт господарювання бере відповідно ліцензіата ці небезпечні відходи, потім їх зберігає. Ці відходи потребують спеціального погодження. Правоохоронці з'ясовують, кому належить відпрацьована тара і хто її завіз на територію міста. Якщо винуватця знайдуть, на нього чекають чималі штрафи і навіть кримінальна відповідальність. А якщо ні, прибирати і утилізовувати каністри доведеться коштом місцевого бюджету. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. 5 суддів та прокурора затримали у Молдові працівники антикорупційної прокуратури. Їм закидають хабарництво в особливо великих розмірах. В обмін на гроші ті ухвалювали виправдувальні вироки. Прокуратура оприлюднила відео. На кадрах видно, як одна із підозрюваних розподіляє кошти. До корупційної схеми були також залучені адвокат та лікар, усі під арештом. У римській підземці стався інцидент з російськими вболівальниками. Фанати ЦСКА, що прибули до Італії на матч своєї команди з Ромою, почали стрибати на ескалаторі. Він зламався і росіян почало викидати на бетонну підлогу. Травмувалися щонайменше два десятки осіб. Одному з фанів довелося ампутувати ногу. Станцію метро, де стався інцидент, зачинили. Там тривають слідчі дії. До Геловіна фермер з Великої Британії пропонує людям власноруч вибирати гарбуза на його полі. Щороку за тиждень до свята Чарлі Еклі приймає всіх охочих на своїй фермі у графстві Кент. Він вирощує близько 70 сортів гарбузів. Каже, більшість із них на ринку не знайти. Вхід на обійстя вільний, відвідувачі платять лише за те, що заберуть із собою. Ба більше, гостей ще й годують, а для дітей влаштовують розваги. Частину виторгу господар ферми перераховує на доброчинність. У мене є звичайні помаранчеві різних сортів і розмірів, від малих, яких повно в супермаркеті, до 30-40 кілограмових. А ще є гарбузи сквош. Я все вмовляю людей на них. Вони красиві, лежать до півроку, а після Геловіну в листопаді з них можна приготувати смачний суп, карі або ж посмажити. Такі найцікавіші новини на цю годину. Більше розповімо вже о 9-й. Тоді побачимось. Приємного ранку.